Спостерігаючи за сесіями Верховної Ради України, можна зауважити чітку закономірність. Чим ближче до дати виборів, тим засідання парламенту стають яскравішими. Минулий тиждень теж не став виключенням. Зміни до Конституції щодо ЄС та НАТО, заборона російським спостерігачам брати участь у виборах в Україні, перейменування Дніпропетровської області в Січеславську – це нещодавні заслуги народних депутатів України. Але і наступний пленарний тиждень теж має бути гарячим. Серед обіцяних – закон про мови у другому читанні. Однак ініціативи, які лунають у сесійні зали, і обіцянки народних депутатів все більше і більше нагадують пункти передвиборчої програми. То чого більше в парламенту сьогодні? Піару чи роботи для виборців? З'ясуємо тут і зараз, на Першому Західному. Отже, вітаємо у нашій студії. Ліворуч від мене народна депутатка України, представляє фракцію об'єднання «Самопоміч» Ірина Подоляк. Вітаю вас. Михайло Хміль, народний депутат України, представляє фракцію «Народного фронту». Представник в парламенті Народного руху України Віктор Кривенко, раді вітати вас у цій студії. Ми також очікуємо ще одного нашого гостя. Хто це, ми його представимо, коли він з'явиться у нас в студії. Отже, минулий пленарний тиждень і справді був гарячим і насиченим яскравими подіями. Найголовніші з них в сюжеті. Курс на Євросоюз та НАТО. Відтепер це прописано і в українській конституції. За прийняття відповідного законопроекту у Верховній Раді проголосували 334 депутати. У 14-му році, в лютому місяці, агресія Росії почалася тоді, коли Росія напала на Україну, яка мала позаблоковий статус. І ні від чого це не врятувало. І зараз ми маємо рішуче рухатися вперед. Дорогою до членства в ЄС і НАТО. Щоправда, парламентська підтримка минулого тижня була не найбільшою. Деякі політичні сили відмовлялися голосувати за важливі закони, допоки ціни на газ для населення не знизять, а керівництво Нафтогазу не розженуть. Дискусійною виявилася і тема перейменування Дніпропетровської області. Один законопроект був на боці Дніпровської, інший пропонував змінити назву на Січеславську. Переміг останній. 240 за. Рішення прийняте. Натомість меру Дніпра до душі Дніпровська область. Каже, не розуміє, як може бути по-іншому. Я категорично проти перейменування області штучно вигаданим словом. Це не парламент, а клуб політичних самогубців. Міський голова Дніпра Борис Філатов. Також Верховна Рада ухвалила законопроект, який передбачає заборону участі російських спостерігачів у виборах в Україні. Однією із співавторів документу є нардеп Ірина Луценко. За інформацією Служби зовнішньої розвідки України, Російська Федерація готує безпрецедентне втручання у вибори України, передбачивши на це 350 мільйонів доларів США. Її мета – за будь-яку ціну зупинити європейську інтеграцію України. Українська правда, народний депутат України Ірина Луценко. Отже, до нас в студії долучився також народний депутат України позафракційний Володимир Парасюк. Пане Володимире, вітаємо вас. Вітаю вас. Не запізнюйтесь на наступний раз. Добре. Почнемо, мабуть, з законопроекту про внесення змін до Конституції щодо закріплення статусу чи напрямку стратегічного курсу України до ЄС та НАТО. Такої кількості голосів «за», а це, нагадаю, 334, напевно, давно на табло в сесійній залі вже не було. Однак є і критики цієї ініціативи. Вони кажуть, що зміни є декларативними. І ані до НАТО, ані до ЄС цей законопроект нас не наблизить. Тому перше запитання до всіх. Навіщо тоді висували таку ініціативу, такий законопроект, і навіщо ви за нього голосували? Пані Ірино, розпочнемо з вас. Перш за все, цей законопроект, ці зміни до Конституції вносив президент Порошенко. І аргументом його було те, що ми повинні закріпити в основоположному законі української держави вектор на Європейський Союз і на НАТО як такий, що є визначальним, що неможливо його буде змінити простою більшістю голосів, якщо буде, наприклад, якась інша Верховна Рада, чи якщо буде якийсь інший президент і так далі.
Тому, зрештою, критикувати в цьому положенні можна, власне, одне – це його декларативність. Тому що ми пригадуємо собі на попередніх президентських виборах у Віктора Ющенка було гасло «не словом, а ділом», так? У того Віктора Ющенка, який тепер підтримує діючого президента, то з того часу вже минуло дуже багато років, вже пора було від слів переходити до діла. А те, що стосується, власне, переоснащення всього суспільно-політичного і економічного життя у відповідності до тих стандартів, які є в НАТО, які є в Європейському Союзі, то, на превеликий жаль, ті темпи, якими це відбувається, не можуть нас задовільняти. А цей вибір, європейський вибір, вибір до безпекової спільноти, він ніким в Україні вже не піддається сумніву. Моя дитина виходила на Євромайдан 5 років тому, власне, за цей європейський вибір, за ці європейські цінності. Тільки пора переходити від слів до діла. Пане Михайло, чому ви, як представник Народного фронту, голосували за це? Тому що я вважаю, що це є єдино правильне рішення. І я вважаю, що цей вектор, який, скажімо, коли в 13-му році Янукович пробував розвернути країну і не підписали угоду про асоціацію з Євросоюзом, чи відмовився підписати цю угоду про асоціацію, і почався, по великому рахунку, Євромайдан. І я вважаю, що це треба було робити, напевно, і швидше. І, скажімо, Україна робила кроки по вступу, чи орієнтири такі декларувала про вступ до НАТО, починаючи з 2008 року. Ми пам'ятаємо, що була заява підписана тоді головою Верховної Ради, тодішнім президентом і прем'єром до Бухарестського саміту, який відбувався у 2008 році, про те, що Україна хоче стати членом НАТО. Але завдяки, скажімо, надвеликій активізації проросійських політиків в європейських структурах, скажімо, це зірвалося. І я вважаю, що зараз це правильно, це треба було зробити. Я розумію або чую, скажімо, тих критиків, які виступають і кажуть, що крім декларації воно нічого не несе. Я хочу сказати, що країни Балтії так само закріплювали свій орієнтир на ЄС і НАТО в своїх конституціях. Болгарія це робила. Знову ж таки, починають певні опоненти говорити, а вони вже це робили після того, як були якісь кроки зроблені. Розумієте, нема єдино правильних рішень чи сценаріїв для кожної окреме, що це є типове, що треба робити саме так, а не інше. Україна вирішила для себе зробити чи поступити таким чином. І я вважаю, що це є добре і правильно. Дякую. Пане Вікторе, ну, декларативний, кажуть, запізнілий. Навіщо висували і навіщо голосували? Невже це так потрібно за півтора місяця до виборів? Єдине, що можна критикувати в цій ситуації, це час. Тобто можна було це зробити спокійно 2-3 роки тому, але ми, як державці, повинні пояснювати взагалі, навіщо це робиться. Війни не починаються з двох причин. Перша – це можливість симетричної відповіді. Там у Радянського Союзу був 12-кратний запас знищення всього живого на планеті, ядерний. У НАТО був 6-кратний запас, і вони не воювали. Варшавський блок, НАТО і не воювали, тому що розуміли, що це глобальний конфлікт, нема сенсу воювати. Україна це все втратила. У 91-му році 90% обрало незалежність від комуністичної держави і обрали комуніста президентом Кравчука, який закріпив російський флот в Криму, у його угоди з Єльцином 92-го року, який зберіг комуністичну владу, 239 в Верховній Раді, які скасували заборону комуністичної партії і стали основою комуно-олігархічної моделі, який почав зброю здавати. Ми все втратили це. Українці не обрали Чорновола, тільки Львівщина, Тернопільщина і Франківщина обрали. Залишається тільки можливість асиметричної відповіді. Це високоточна зброя, тобто ви нам чобіт ставите на кордон, а ми вам зірвемо атомні станції. Ми єдина партія, у кого це написано в програмних документах і в наших програмах, що треба робити комплекси для стримування, для асиметричної відповіді. Як роблять це інші країни, в кого немає можливості зробити симетричну відповідь? Я закінчив червоним дипломом, третя вища освіта державного підприємства сфері національної безпеки, колишній заступник генерального директора Південмашу, Космічного агентства України. І тому я глибоко зсередини розумію, чому нам конче необхідно в систему колективної безпеки, от, щоб стати частиною світу. У України на сьогодні вибір простий. Або Північна Корея, або Південна, або Східна Німеччина, або Західна.
євроатлантична інтеграція. Для цього треба подавати сигнали, закріплювати в Конституції і бути єдиними. Тобто це питання безпеки, і на ньому політиканство, і критиканство на ньому, на мою думку, недопустиме. Тобто от і говорити, що це там декларативне, недекларативне, це чіткий сигнал світу, що ми до вас хочемо на рівні Конституції. Якщо ми самі не будемо їм розказувати, що, а ви знаєте, тут не вистачає іще однієї строчки, треба дописати, бо все погано. Наприклад, ми ніколи не критикуємо владу за кордоном, коли ми є. Діаспора до нас вже звертається і говорить, що ми скасовуємо зустрічі деяким нашим депутатам, які приїжджають в Канаду, в Америку і поливають Україну брудом. Тобто ми всередині ми говоримо про Ліпінську фабрику, про Гонтарєва, про Роттердам Плюс, про Луценка, який покриває Труханова в Одесі, і рухівці вийшли, 1500 людей на Банкову з вимогою його відставки. Але за кордоном, на зовнішній арені, ми повинні бути єдиними, тому що ті ж наші українці говорять, ми ледве втримуємо санкції, ми боремося про їхнє збільшення. Ви приїжджаєте і говорите, що все погано, що держава розвалюється, що нічого не буде, і в НАТО ми неправильно пішли. Дякую, відповідь. Зрозуміло. Пане Володимире, рука не здригнулася голосувати за документ, який нічого не вирішує, в найближчій перспективі, принаймні. Дивіться, я проголосував за, бо тут є певна мотивація, і ти розумієш, що та мотивація є дуже сильна. В першу чергу, хочеться ще більше всім пояснити у світі, що ми є незалежна нація, там і європейська нація, і ми хочемо рухатись десь в цьому напрямку. Але давайте дивитися об'єктивно. Петра Олексійовича мотивація зовсім інша. Зараз вибори от не за горами, а й треба мати інформаційну площину, на якій вести свою передвиборчу діяльність. От він і для цього це подав саме зараз, і він зараз буде багато про це говорити. І треба дивитися в комплексі, бо тому що напередодні цих голосувань ходили по селах якісь незрозумілі люди, які збирали підписи у бабусь на підтримку того, що Україна йде в НАТО, і якщо вони не підпишуться, то вона в НАТО не піде. І зразу там давали газету Порошенка. Так, я хочу вам сказати, що від підпису якоїсь бабусі в селі в нас НАТО не візьмуть. Нас НАТО візьмуть, якщо в нас буде ряд реформ, які були за 5 років просто провалені. І Петру Олексійовичу просто потрібно мати площину, щоб говорити щось, бо тому що немає ніяких більших здобутків, ніж те, що він може просто говорити. Крапка. І дайте я завершу. Давайте дивитися об'єктивно на речі. Зараз там період зими, але зараз трошки тепліше. Ви побачили, в якому стані дороги по всій Україні. Так що всі ці мантри про те, що вони там шалено будують і все нам так якісно, вони просто розриваються. Але знову ж кажу, треба кудись рухатись. Я як народний депутат, як українець, як людина, яка відповідає за свої дії, я, звичайно, голосував. Я дуже тішусь. Я, напевне, дуже сильно тішусь, що в Росії зляться на це все. І вони там, напевне, там, не знаю, вони вже горять від тих рішень, які є. Але я вам завершу. Повірте, ці слова в Конституції нас не захистять від прямої агресії Росії. Чудово. Ви якраз попереджаєте моє наступне запитання. Дивіться. Ми вже з'ясували, що юридично оці зміни справді важать дуже мало, бо важко виписати оцю річ правильно в Конституції. От припустімо, ви сьогодні дуже багато говорили про чинного президента, але от уявімо собі, що в березні, в квітні місяці у нас з'явиться новий президент. І цей президент тим чи іншим шляхом скасує ці зміни до Конституції і скасує курс на НАТО. Ми мали прецедент у 2010 році, коли Янукович через судовим шляхом змінив Конституцію фактично. Або просто нічого не буде робити. Адже зміни в Конституції не зобов'язують його до цього, якимось чином підтримувати курс до НАТО. Що тоді? Друзі, в нас є слова і є дії. Я, звичайно, що підтримую такі речі. Я вам хочу сказати, що у нас парламентсько-президентська республіка, і не треба одні всі лаври вішати на Петра Олексійовича в питанні геополітичних кроків. Я вам хочу сказати, що якщо б не був проукраїнський парламент, то б не було ніякого проукраїнського рішення стосовно руху України там до НАТО чи до Євросоюзу. Ви розумієте? І це треба дуже добре усвідомлювати. Україна не Росія. Тут люди визначились, куди вони рухаються і так далі. Прийде новий президент, який вирішить змінити курс. Що ви персонально будете робити? По-перше, я дивлюся оптимістичніше на речі, бо тому що всі кандидати, які декларують про європейські рухи, вони знаходяться в топах рейтингів, і це треба усвідомлювати. По-друге, я ще раз вам кажу, у нас парламентсько-президентська республіка, у нас є проукраїнські партії, і вже видно по результатах, що вони об'єднались в парламенті, якби вони між собою там не суперечили. Тому
Тому я знову ж кажу, що це все залежить від нашої свідомості, від нашого відчуття. Але давайте об'єктивно дивитись. Слова в Конституції, вони дуже сильні, вони дійсно декларативні, вони нас відокремлюють, ідентифікують, вони дійсно такі є потрібні. Але ви зрозумійте, що ці слова не зможуть нас до кінця захистити, якщо буде пряма якась агресія, така, як вона зараз є. Нам потрібна сильна армія. А перші слова, які були в НАТО, ще коли я їздив туди в 15-му році, вони сказали, поки ви не поборете корупцію, не говорю всій країні, а тільки в сфері військовому, каже, вас нікуди взагалі не візьмуть. І ви це маєте усвідомлювати. І тому давайте будемо чесні. Радянський генералітет, який лишився після розпаду Радянського Союзу, повірте, він нас в НАТО не заведе. Тут треба комплекс реформ. А робити косметичні якісь речі по всій Україні, вони до добра не приведуть. Тому я ще раз кажу, я тішусь. Я тішусь, що це сталося. Я розумію, я тішусь від цього, що слава Україні появилась в армії, що гімн націоналістів співають за якісь колись. То дуже багато все-таки чого робиться? Ні, воно робиться, але це треба дивитися, не приписувати заслуги Петру Олексійовичу, чи фракції, чи коаліції. Друзі, якщо б нація не змінилась, такі рішення не були б прийняті. Оптимістичний Володимир Павлович, я завершу. Основна перемога, хлопці, відбулася на Майдані. Люди померли за ці ідеї, за того, щоб відриватись від імперського російського режиму і рухатись десь в правильному європейському напрямку. От ті люди і оця от подія, вона найбільше важлива і вона найбільше принесла користь. Дякую. Є ще дві думки пана Віктора. Три. Добре. Давайте тоді так. Спробуємо знайти практичне застосування так для цього закону. Не законопроекту, вже закону. Наприклад, в Конституції тепер містяться тези про те, що, цитую, реалізація стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі в організації Північно-Атлантичного договору. То тепер, якщо, наприклад, якась партія має в своїй програмі тезу про те, що їхнім стратегічним баченням є євроазійський напрямок, чи, наприклад, нейтралітет, то це є порушення Конституції і цю партію можна... Євроазійський – це як куди? Це два боки? Це тепер як? Будуть такі партії одразу забороняти карати, чи як? Ну, щиро кажучи, мені просто шкода нашого з вами дорогоцінного часу, тому що тут в цій студії сьогодні немає жодного представника, ані жодної політичної сили, які не голосували за ці поправки. І в Наївщині нема, погодьтеся. Безсумнівно, в нас не з'являться в топі і не переможуть ті політичні сили і політичні партії, які декларують послідовно і декларуватимуть зовсім інший курс розвитку України. Так? Ми це сприймаємо за замовчуванням, тому що після 2014 року таке в державі неможливо. Якщо будуть відбуватися якісь такі локальні випадки чи локальні ініціативи, мені хотілося б вірити, що Служба безпеки України, яка підпорядковуватиметься проєвропейському цивілізованому президентові, який переможе на наступних президентських виборах, просто робила свою роботу і такі ініціативи знешкоджувала. Що я хочу сказати, в додаток до того, що сказав Володя Парасюк. Ми говоримо стандарти НАТО, стандарти НАТО, стандарти НАТО. І ми не знаємо, що таке, на загал люди. Слабо орієнтуються, що таке стандарти НАТО. І здається часом, що стандарти НАТО – це тільки ті стандарти, які стосуються війська, збройних сил, командування, систем захисту і так далі. Це дуже звужене розуміння стандартів НАТО. Стандарти НАТО – це верховенство права, це права людини, це, власне, спільний безпековий дім. І якщо ми наведемо лад з корупцією, уявімо собі таку фантастичну ідею, лише в збройному, чи в безпековому, чи в воєнному блоці, а довкола у нас буде відбуватися і буйноцвітнути Роттердам Плюс, і інші схеми і схематози, нам буде до НАТО
як до неба рачки. Тому це треба розуміти, і, власне, це так само треба пояснювати усім громадянам України. Це мистецтво політика від НАТО до Роттердам Плюс. Пане Вікторе, якщо можна коротку репліку з цього приводу. Я бачу, ви піднімали руку. Дивіться, перше, жоден президент, наступний президент не буде змінювати Конституцію. Тому що це одразу повстання і сотні тисяч тих, хто війну пройшли. Кожен знає, як закінчити війну, перемогти, як економіку відродити і як перемогти у футбол в нашій збірні. Але коли питаєш, а можна конкретний план досягнення цієї цілі, от, то на цьому 98% пропадає. Тому питання просте. Стратегія визначена. Це вкрай важливо. Ми чітко заявили, куди ми рухаємося. Нарешті. Тому що 100 років тому Вінченко говорив, що якщо Україна не буде соціалістична, то така Україна не потрібна. Грушевського свій погляд. Скоропадський свій погляд мав. Петлюра вбив Болбочана. Зараз все. 335. Там ще один депутат, у нього не спрацювала картка. Депутатів. Конституційна більшість визначила вектор держави. Тепер є питання плану. І ми проголосували на тому тижні і початок і звернення по плану здобуття членства. Власне, і якраз, мене наступне запитання ваша і моя землячка як українка, а ваша землячка локальна як львів'янка, Оксана Юринець багато робить на цьому напрямку, якраз для того, щоб ми робили конкретні кроки по вступу в НАТО. Власне, про цю постанову, пане Михайло, в мене запитання до вас. Про заклик до країн-членів НАТО надавати Україні план дій щодо членства в НАТО. Навіть вказано дату на саміті в Лондоні у грудні 2019 року. Є, депутати звернулися з проханням схвалити цей ПДЧ. Але практика Альянсу є, мені здається, незмінною, що країни-члени НАТО ставляться дуже упереджено до приєднання країн, які мають на своїй території військові конфлікти. Або я конкретизую. Будь-який кандидат у члени НАТО вступає в організацію як країна, що має населення, певну територію, контролює свої кордони, політичну волю та волю громадян до вступу НАТО. Саме з кордонами в нас і ця проблема. Навіщо тоді проситися для того, щоб нам відмовили? Дивіться, я якраз теж хотів звернути увагу на другий документ, який ми проголосували тоді в Верховній Раді, а саме з ініціативи Народного фронту була постанова про покрокове надання покрокового плану, покроковий план дій і звернення до країн, урядів країн-членів НАТО про затвердження такого плану дій. Я хочу нагадати, що коли підписувалися і весь шлях проходження і отримання безвізу, це було 144 нормативно документи, які ми прийняли там, зміни в закони, там окремі постанови були там і так далі. Тому це є довгий шлях. Але я нагадаю, що у 2008 році в Бухаресті на саміті НАТО керівництво НАТО сказало, що двері для вас відкриті. Тому, колеги, ми в ті двері і постукались зараз. Ми задекларували чітку волю, що ми хочемо бути в єдиному товаристві з вами. Але ми хочемо також і звертаємося до вас з розумінням того, що ми захищаємо зараз на Сході не тільки себе. Ми захищаємо кожного з вас, 30 членів НАТО, перед російською агресією. І, звичайно, як говорив Віктор, там на симетричну відповідь надати такому противнику, як Росія, самостійно Україна навряд чи здатна. Але тому ми і звертаємося, і хочемо попасти в середовище тих країн з високою, скажімо, ступінню безпеки, які вони готові забезпечувати для себе, для своїх учасників, так само і для нас. І я абсолютно погоджуюся з тим, що стандарти НАТО – це не тільки військові стандарти стосовно амуніції, якогось озброєння, там, а це так само права людини, це так само верховенство права, це незалежність судів, судової системи, які декларують, що якщо ти порушив, то невідворотність покарання є обов'язковою. Оце все і є комплекс тих стандартів НАТО, куди ми хочемо так само потрапити. Дякую. Ми запитали також думку експерта, директора Інституту Східної Європи по ЄС та НАТО, власне, про проголосовану ініціативу, що він думає і чи буде вона мати практичні наслідки. Я прошу увагу на екран.
Це дуже правильно депутати зробили. По-перше, це підтягне українську державу, законодавчу базу до виконання усіх, так би мовити, зобов'язань по вступу в Європейський Союз. Передусім, законодавча база полягає в тому, щоб українське законодавство точно відповідало європейському законодавству. Через певний проміжок часу, якщо ми досягнемо, отримаємо ПДЧ, цілком є надія отримати парасольку. Ви знаєте, як правильно недавно виступав нас голова Конституційного суду Литви, це підтягнуло Литву і дало можливість Литві швидко рухатися в НАТО і Європейський Союз. Я не знаю, як з нашими чиновниками, оскільки ви знаєте, що в нас чомусь дуже повільно виконується навіть вітчизняне законодавство, але прийняття власне цього закону, я надіюся, буде давати можливість європейським партнерам підтягувати Україну, штовхати її в цьому напрямку, штовхати її до виконання власних підписаних зобов'язань і власних законів. У мене фактично залишилося одне питання по цьому, таке суто технологічне, передвиборче. Так? Ну, багато хто з вас тут сказав, що фактично президент Порошенко використав це голосування на свою користь. Так? Тобто він вашими руками, ну, більшості з тих, хто в опозиції до нього, протягнув це рішення в парламенті і ви проголосували. Ви свідомо так повелися на цей його такий технологічний хід? Чи все-таки тут більша думка про стратегічний курс України? Скажіть, будь ласка, ну який нормальний державець український, звичайно, українська людина, український політик за це не проголосує? А може президент Порошенко боявся того, що наступна Верховна Рада вже взагалі ніколи не проголосує за таке рішення? А якщо Порошенко боїться щось, то йому треба віск зливати. Думаю, знаєте, що це не в цьому причина. Знаєте, тут треба на важелі ставити, чи я більше люблю Україну, чи я більше не люблю Порошенка. Це насправді дуже важкий вибір для багатьох політиків. Ні, ну послухайте, Порошенко прийшов і пішов, і так само, як ми, були депутатами і не стали депутатами, так? Як час все покаже. Але рішення для країни потрібно приймати, для дітей і так далі. І я вам скажу, що якщо ти маєш відчуття себе тут, і ти маєш якесь відчуття майбутнього, ну як ти за це не можеш проголосувати? Значить, ти, вибачте слово, просто ідіот, який в цій країні просто використовує все, що тут є, як ресурс, а не як якесь, як щось більше. Тому хто би це не подав, я би за це голосував, розумієте? Пане Володимире, ви щойно назвали 100 своїх колег ідіотами. Ні, дивіться, це є, ну, я ще раз кажу, хто себе вважає українцем і десь поставив більше політичні амбіції вище, я вам хочу сказати, що вони, ну, дуже глибоко помиляються в таких кроках. Але ви мусите розуміти, що серед тих 100 людей є величезна російська агентура, яка в прямому розумінні слова хоче розвалити країну. Основне завдання, яке було поставлено за цих там 5 років, не дати можливості реваншу раз, а по-друге, збільшувати їхню мережу. Тому, знову ж кажу, тут кожна фракція, яка декларує, знову ж, про українськість, про якісь певні речі державні, то вона нажала кнопку зелену. У нас є думка ще одного народного депутата, який, власне, пояснює свою позицію і своє голосування. Я прошу на екран. Ми свідомі того, що це річ, яка, ну, більше данина, якби, прагненням, очікуванням, данина моді, скажімо так. Так, більше декларативна річ, тому що, ну, по-перше, треба зрозуміти, і ми знаємо про те, що ні ЄС, ні НАТО від нас не вимагало, скажімо так, не просили, не вимагало такі зміни до Конституції. А зрештою, наш євроатлантичний курс і, власне, скасування нейтрального позаблокового статусу, вже закріплене окремими законодавчими актами. Це потрібна річ для, ну, якщо, скажімо, з точки зору розуміння, що в нас, можливо, і колись проросійський реванш, що прийде проросійський президент, який буде ламати все через коліно, тому що депутатський корпус, то для того, щоб тяжче було поламати Конституцію, то така зміна Конституції, вона потрібна. До вашого запитання, от, стосовно чому проголосували, тому що, ну, там, у Ірини старші діти вже, да, у мене молодші, але ж все одно прийде час, коли вони тебе за кожен твій крок спитають. І в кожного так. І питання триматися правди. Не треба все обливати чорним чи все відбілювати, що воно все хороше. Тобто, коли ми говоримо про Роттердам Плюс, ну, і про ті злочини в економіці, які відбуваються, як пресують бізнес, тобто ми це публічно говоримо і критикуємо. Коли є правильні речі, наприклад, по церкві,
Поговоримо, що це правильні речі. Коли перетискають з кількістю білбордів, говоримо, що перетискають з кількістю білбордів і святу тему заговорюють. Тому в цій частині ключове триматися правди і не шукати в цьому, що я шкодую, що, наприклад, не було ряд патріотичних депутатів, які просто один був на війні реально, той же Ярош, наскільки я знаю, його не було, який точно за це і в цьому історичному рішенні не буде його прізвища. Гаразд, ці сотні ще кількох можна виключити, я так, зрозумів ваш посил. Я теж зрозумів, що фактично ви всі хочете потрапити в підручники історії. Ок. Давайте про інше. В тому числі. Давайте про інше рішення поговоримо. Важливе рішення. Менш стратегічне, але важливе. Перейменування Дніпропетровської області на Січеславську. Тепер вона буде так називатися. Ми бачили коментар на початку програми мера Дніпра Бориса Філатова, який так не дуже лояльно проїхався по рішенню народних депутатів. Чесно кажучи, особисто я його можу зрозуміти. Пані Ірино, ви є одним з співавторів цього законопроекту. І виглядає так, що таким рішенням ви так трохи, як на мене, підставили вже тепер президента Порошенка. І перейменування Дніпропетровської області на Січеславську мало вплине на його, негативно вплине на його рейтинг. Це було дай задай чи як? Наскільки правильно було перейменовувати Дніпропетровську в Січеславську, а не в Дніпровську? Все насправді значно простіше, коли відбуваються будь-які зміни. Ми розуміємо, що це перейменування відбувається на виконання закону про декомунізацію, в тому числі і головну. Державні органи влади, громадськість Дніпра, посадові особи, виборні особи, як мер, як і голова обласної державної адміністрації, вони мали можливість зробити своє домашнє завдання. Вони мали можливість все це обговорити належним чином і у відповідні терміни, у відповідний час ухвалити правильне рішення. В чому полягає моя позиція щодо Дніпропетровська чи Дніпровська? Ми ж дуже добре розуміємо, що перейменування Дніпропетровської області в Дніпровську в тяглості своїй, на рівні символів, на рівні свідомості, все одно це Дніпровська, все одно це Дніпропетровська. Була величезна кількість громадських організацій, були сотні тисяч людей, були добре зорганізовані такі мікросоціуми на території цілого того регіону, які послідовно відстоювали власне українську назву, хотіли повністю відірватися від цього кривавого символу Петровського. І в цьому є велика логіка. І моя власне позиція полягала в тому, а це вже не вперше блок Петра Порошенка намагається влаштовувати просто якісь такі казуїстичні ситуації. Це стосувалося і закону про мову в першому читанні, коли пропонували скерувати, давайте ми проголосуємо за два законопроекти, Ірино, щоб їх готували. І так само тут, пропонували, що стосується перейменування, а давайте ми в Конституційний суд скеруємо два законопроекти. І хай Конституційний суд визначає. Слухайте, треба брати політичну відповідальність, треба чути людей, треба розуміти, що за будь-якого висліду завжди знайдеться група людей, які будуть незадоволені. Про цих незадоволених. І для цього треба брати на себе політичну відповідальність. Пане Вікторе, в мене запитання до вас, як до, власне, уродженця ще поки що Дніпропетровської області, а не Січеславської. Я спеціально подивився відгуки в соцмережах, власне, по цьому перейменуванню, і мені здається, що задоволеним цим перейменуванням виявився будь-хто, лише не мешканець Дніпропетровщини. Але в мене запитання трошки інше. А от наскільки це є правильно і демократично от нав'язувати Верховній Раді думку про те, що віднині ваша область називається Січеславська? Це ж зовсім не децентралізація. Всю історію питання кодування територій, питання топонімів вирішувалося без соціологічних опитувань. У 2008 році я з колегами, які зараз теж в Народному Русі України, ми розкопали фортецю Стару Самар. Тобто Катерина, коли прийшла на наші землі, вона заснувала Катеринослав на 15 кілометрів вище, де зараз Новомосковське, який вимер, тому що там болота були. І вона спустилася сюди, де Самара впадає в Дніпро, а тут було 4 величезних поселення. І вона сказала, ні-ні-ні,
Ви по деревам, українці, лазили. Ми вам принесли цивілізацію, каналізацію, асенізацію. І вона перейменувала її на Стару Богородицьку крепость. Вона взагалі знищили всю історію про те, що українці були. Історія, коли ми, це коли таке, ми перейменовували Кам'янське, моє рідне Кам'янське, Дніпродзержинське, Кам'янське, теж 70% говорили, що вони не підтримують. Телефонували, проклинали, бо я був активним борцем. І 292 населених пункти, які стояли в тій постанові за Кам'янським, тому що я, як депутат звідтіля, виступав і пробивав цю тематику. Горішні Плавні, Комсомольська, пам'ятаєте? Нема жодних питань по Горішнім Плавням. В Кам'янському немає жодних питань. Тільки ті, хто за русський мір, хто виступали там комуністи і от ті, що щось говорять, що не так перейменували. Тому нам треба чітко усвідомити, що питання перейменування, воно абсолютно правильне. У нас 5 січей з 8. Микитинська Січ, де Хмельницький ставав на посаду гетьмана. Ми закріплюємо Січ як своє українське. Те, що Путін не зможе вкрасти, то він Володимира Великого вже в себе там намагається вкрасти, всяку нашу іншу історію. І мені дуже дивно і боляче позиція мера Дніпра Філатова. Тому що він до мене підходив і брав у мене підпис, коли він створював міжфракційне об'єднання за Січеславщину, яке він очолив. Потім перед виборами, місцевими виборами, як і багато інших політичних сил, почали загравати з виборцями, почали дивитися, що вам подобається, от, яку вам тему. І почали міняти свою позицію. І він до мене підійшов, каже, ти не проти, якщо я на момент виборів допишу за Дніпропетровщину. Кажу, ну я не буду приймати участь в такому міжфракційному об'єднанні. За Січеславщину, за Дніпропетровщину. У нас був депутат народний от від БПП, який подав тоді, коли перейменовували хоча б в Дніпро, хоча тоді треба було робити Січеслав, він подав законопроект, де написав перейменувати Дніпропетровськ в Дніпропетровськ, тільки на честь Святого Петра. Оце загравання, я вважаю, що сильно підставили Петра Порошенка. Тому що для патріотів нашої землі мова, віра, армія – Січеслав. От він загубив своїх. От і багато рухівців, в тому числі, в другому турі не планують за нього через, саме через це голосувати з нашої землі. Вони і за інших не планують голосувати, але цей варіант це була як зрада. І не здобув нікого з тих, хто був проти цієї назви. Тому це була його велика політична помилка і збурення українського народу. Ви проголосували це перейменування ще тоді, не треба було загравати. От моя думка. Добре, тоді ж, пане Михайло, так. Мене якраз запитання до вас на іншу вже тему. Тоді ж 7 лютого Верховна Рада підтримала законопроект, який передбачає заборону участі російських спостерігачів у виборах в Україні. Так? Відповідно до цього законопроекту офіційним спостерігачем не може бути особа, яка є громадянином або підданим держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором або державою-окупантом. Який сенс цього законопроекту? Ну, ви насправді вірите, що в державі, в якій не припинене там сполучення з державою-агресором, чи держава, яка не контролює 400 кілометрів свого кордону, найбільшою проблемою є спостерігачі на виборах? Проблемою те, що вони не можуть, не мають права бути офіційними особами в нас на виборах і представляти, навіть якщо вони будуть, тим більше, що ОБСЄ сказало, що вони не будуть залучати громадян Російської Федерації до спостережної місії, яку вони будуть здійснювати за виборами президента в Україні, до себе. А я не розумію, на що росіяни могли сподіватися, на яке інше рішення. Вони прийшли до нас, вони забрали в нас частину територій, вони вбили в нас більше 10 тисяч наших військових, вони вбили більше 4 тисяч цивільних наших громадян, вони захопили наших моряків, вони утримують політичних в'язнів в себе. І ми маємо кликати їх і казати, а не була би ваша добра воля прийти і поспостерігати, чи ми правильно свої вибори проводимо? Я вважаю, що це є обговоренню навіть логічному не піддається. Я рахую, що це є правильне рішення. Так, ми могли б розглянути теоретично, я допускаю якийсь варіант, коли громадян Російської Федерації можна допустити для спостережної місії за виборами. Хай вони віддають нам Крим, хай вони віддають окуповані території Донбасу, хай вони забирають своїх військових, відпускають всіх політв'язнів, яких вони отримують на своїй території, відмовляються від будь-яких претензій, які вони там ефемерно собі намалювали і озвучують на засіданнях Радбезів ООН, як це було вчора, чи якихось інших
високих трибун, тоді можна про це думати. В іншому випадку, фактично... я вважаю, що це є агресор, це є ворог, який прийшов до нас на землю не з миром, і йому тут не місце. Тобто це, ну, мені це виглядає таке, як поступове, але приховане розірвання дипломатичних стосунків з державою. А я хочу нагадати, що Народний фронт зареєстрував законопроект про введення візового режиму і розірвання дипломатичних стосунків. Причому це вже більше 2 років назад. Але, на жаль, знаючи, що він не набирає достатньої кількості голосів, лише з огляду на це він не виносився на голосування Верховної Ради. Знаєте, я лише дозволю собі прокоментувати, дивно чути від представника провладної коаліції, яка апріорі мала би мати більшість у Верховній Раді, говорити про те, що якийсь законопроект від більшості не набирає голосів. Але я пропоную рухатися далі. Я дякую вам за це зауваження. Я скажу, що я зараз не хочу в період цієї президентської виборчої кампанії озвучувати деякі речі, чому такі побоювання є, але, скажімо, закінчиться президентська виборча кампанія, і я думаю, що ми почуємо ще багато цікавої інформації. Ми обов'язково запросимо вас в ефір. Але сказати. Це буде справді цікаво, але я пропоную рухатися далі і проговорити вже про майбутнє. Наступний пленарний тиждень, який почнеться з 25 лютого, він теж обіцяє бути гарячим. Зокрема, спікер парламенту Андрій Парубій анонсував винесення на розгляд в другому читанні законопроекту про українську мову. Ймовірно, депутати розглянуть його в другому читанні і, можливо, і приймуть про функціонування української мови як державної. Про це наш наступний сюжет. Наступного пленарного тижня голова Верховної Ради України пообіцяв розглянути законопроект про українську мову. Документ уже ухвалили у першому читанні. Андрій Парубій певен, на затвердження в цілому законопроекту знадобиться, можливо, й не один день. Усе залежить від додаткових поправок, адже попередньо їх розглянули майже 3000. Зараз комітет і головне юридичне управління апарату вже на завершальному етапі доопрацювання, адже це дуже об'ємний законопроект. Подано 2500 правок, і я переконаний, що наступні 2 міжпленарні тижні комітет буде мати час і змогу завершити спільно з апаратом Верховної Ради цей документ. Голова Верховної Ради України Андрій Парубій. Нагадаємо, закон про мову 5670, де зобов'язує спілкуватися українською у судах, кримінальних провадженнях, війську, органах державної влади та місцевого самоврядування, освітніх та наукових закладах, лікарнях, на пошті, у сфері телекомунікаційних послуг. Це поширюється також і на документообіг у згаданих установах та інституціях. Дві з половиною тисячі правок. Пані Ірино, як комітет взагалі впорався з такою кількістю правок? І насправді більшість цих правок – це реальні якісь зміни до законопроекту чи так званий такий політичний спам? Одразу після того, коли був проголосований законопроект у першому читанні, у нас була створена робоча група, і ми впродовж, здається, 3 тижнів збиралися ледь не щодень. Опрацьовували всі ті 2500 поправок. Мушу вам сказати, що у мене є абсолютна впевненість, що наступного пленарного тижня цей законопроект в другому читанні буде ухвалений. Тому що якщо він не буде ухвалений цією Верховною Радою, ми не знаємо, який буде дизайн наступної Верховної Ради. І у багатьох людей є дуже великий скепсис щодо, власне, складу наступної Верховної Ради. І тому це наш просто обов'язок ухвалити цей законопроект у другому читанні. Чи є він ідеальним, цей законопроект? Без сумніву, не є ідеальним. Чи можливо було задовільнити усі побажання усіх депутатів, які звучали? Безсумнівно, не можна було, тому що вони були взаємовиключними і вони були доволі контроверсійними, якщо не сказати шкідливими. Було дуже багато поправок, які прямо повертали норми, які дозволили запроваджувати на певних територіях мови національних меншин. Це абсолютно відкидає нас до закону Ківалова-Колісніченко. Були в законопроєкті норми, які... Як би нам не хотілося, яким би ми не хотіли виглядати патріотами, ми не можемо їх запровадити, тому що ми маємо наші міжнародні зобов'язання і нас могли би порушувати, звинувачувати у порушенні
прав людини, тобто певна частина, чи будуть мене питати, чи буде телевізійний радіопростір на 100% українською. Та ми можемо скільки завгодно стрясати повітря і казати, викрикати і залізним голосом стверджувати, як стверджує багато хто на телевізійних екранах, український радіотелевізійний простір мусить бути на 100% українською мовою. Але що нам потім робити з тими людьми, мовні права яких ми зобов'язані так само забезпечувати на підставі наших міжнародних договорів. Так? Тому ми залишаємо, ми в поправки до другого читання увійшла норма, що 90% буде державною мовою, а 10% різними ефіру, мовами. Ефіру ви маєте на увазі, так? Ефіру, мовами національних меншин. Ну, це таке, що доволі чутливе є і на чому багато спекулюють. Так само кажуть, чи собі люди мають таке уявлення через нагнітання непрофесійних людей на телевізійних екранах в тому числі, що після як буде ухвалений закон, одразу наступного дня всі будуть змушені ходити одним строєвим кроком і всі будуть змушені просто розмовляти українською мовою. Це не відповідає дійсності. Певні норми, і це теж було зроблено в консенсусі і на прохання дуже багатьох представників, в тому числі і з блоку Петра Порошенка, і прямо Петра Порошенка. Так? Наприклад, вони хвилювалися, щоб сертифікат на знання української мови не довелося здавати прибиральницям, санітаркам, мийницям чи мийникам посуду, там, працівникам на фермах і так далі. Ми прибрали, скажімо, тобто ми ввели диверсифіковане таке розуміння, що частина людей, які працюють, наприклад, в публічній сфері тій самій, вони, їм вистачить тільки атестату з української мови. Тобто багато поправок були просто відхилені, дуже багато поправок були враховані редакційно. І ще один такий дуже важливий момент, тому що він теж чутливий є. До нас зверталися представники української науки, яка ще не вся вигинула і не вся ще є, не вся плагіатить, умовно кажучи. Не дуже нас просили, бо ми залишили... Це така вишукана шпилька дуже, насправді. Ну, бо так є, така є правда. І дуже нас просили для мови науки, і мали обґрунтування, і це є очевидна річ, для мови науки залишити державну мову і англійську мову, тому що англійська мова є мовою науки. І наші науковці, які хочуть і є представлені у світі, ну не будуть вести вони з конференцію наукову міжнародну, там, я не знаю, з оптичної фізики, і забезпечувати синхронний переклад українською мовою. Тому що в нас є чудові перекладачі, але художній переклад, чи там переклад розмовної мови і переклад вузьких наукових міжнародних заходів, це є абсолютно не те саме. Зрозуміло. Пане Вікторе, я бачив, поряд стояв з вами, бачив, що ви так обурено намагалися заперечити. Я прошу вам дати, можете зробити це. Якщо по першим двом питанням у нас з пані Іриною думки збігаються, там НАТО і те, що ми говорили, Січеславщина, то тут ми є опонентами. І знаєте, Путін не зміг пропхати другу державну російську мову. Після революції він зрозумів, що це не пройде, він це назвав мовами національних меншин. І прикрившись представниками, вони захищають своє угорської і румунської меншин, вони намагалися провести в парламенті стаття 7 закону про освіту навчання мовами національних меншин. Реальна мета – збереження російської мови в усіх школах центра Півдня і Сходу. І тоді з одного боку барикад був я, була пані Матіос, пані Білозір, прийшов Павло Єхимович Гриценко, директор Інституту української мови. Я думаю, всі бачили його виступ в Конституційному суді, коли він з Ківаловим Колесніченком законом бився. А з іншого боку була пані Ірина. І нам все-таки вдалося, щоб не було мовами нацменшин навчання, а було лише вивчення, щоб це не було до 11 класу. Друга наша дискусія – це мій законопроект про заборону ввезення друкованої продукції. І я пам'ятаю нашу дискусію на комітеті, щоб з країни-агресора не ввозити друковану продукцію, крім філософської, медичної літератури. Я говорю, ви ж виступали за повну блокаду. Давайте почнемо блокаду хоча б з їхніх книжок, щоб Пушкін і Достоєвський друкувався в Україні на наших потужностях, щоб зупинити ці питання. І мене обурило, що фактично не було засідання комітету. Десь, ховаючись, не ховаючись, сідала робоча група. Не могли мовознавці прийти
і свої аргументи висловити. І знову намагаються протягти повернення навчання мовами національних меншин. Хоча в державних і комунальних закладах, хоча такого немає ніде в Європі. Це неправда. Одне навколо цього... Ну, просто відверта неправда, тому що в законі про державну мову не згадується жодним чином, перша теза, яку я вам мушу заперечити, не згадується жодним чином мови національних меншин, для цього буде розроблене інше законодавство, і я за свої слова відповідаю. А друге, що редакція мови освіти увійшла в закон про державну мову в такому вигляді, в якому вона була проголосована у Верховній Раді. Дивіться, правда, неправда, але ми не були на комітеті. Ні, ну, та редакція, яка подавалася, і те, з яким завзяттям ви захищали російську мову в школах. Ви послідовно говорите неправду, це ваша справа. Пане Володимире, яке ваше ставлення? І не виступали проти ввезення книг? Друкованої продукції. Про що ви взагалі говорите? Я законопроект не наш, який ви дали, який ви зарубали в комітеті. Якщо підтримуєте, давайте поговоримо разом. Ми ще двом гостям мусимо дати слово. Пане Володимире, яке ваше ставлення до цього законопроекту? І не вважаєте, що те, що мовні питання імплементовані фактично в виборчу програму чинного президента України, може завадити прийняттю цього закону, хоча пані Ірина не сумнівається в його прийнятті? Дивіться, в першу чергу, не міг висловити стосовно Січеславської області. Хочу подякувати Андрію Денисенку, бо тому що це людина, яка найбільше тягнула цей процес. Я йому дуже вдячний. Він не здався, не повівся на маніпуляції. І це та людина, до речі, яка коріння має на Січеславщині. Так? І це є феномен. Так, що їх стільки часу знищили, але все одно... Їхня ідентичність дали плоди, і він все одно не здався. Я знаю, як його викликали в адміністрацію президента, старались маніпулювати. Він молодець. Стосовно української мови, що я хочу тут сказати? В першу чергу, правильний закон про українську мову, він ще більше нас ідентифікує як націю. Тобто він ще більше роздавить оці всі мантри, які несуть з Росії стосовно того, що ми там єдиний народ і так далі. Бо тому що одне завдання Путіна – це навіяти оцю знову історії про те, що ми якась там невідома нація, яка там десь утворилася і так далі. Тому тут треба дуже так скрупульозно підійти до цього питання. І я дуже щасливий, що це питання не швидко розвивається. До нього дуже так точно підходять і народні депутати, і науковці. І я думаю, що рішення буде прийняте правильно. Ваш голос буде за, я так розумію. Звичайно, що буде за. Пане Володимире, дякую. В Україні, ви ж розуміли. Ми вас зрозуміли. Ну, вже завершили програму. Пане Михайло, до вас питання, як до представника більшості. Дуже круто. Зараз ми за 2 місяці до президентських виборів і за 8 місяців до парламентських виборів. Усі політичні гравці, будемо відверті, в тому числі і представники більшості, вже більше думають про результати виборів та свої рейтинги, і це також зрозуміло. На вашу думку, чи закрите вже вікно можливостей для реформ в Україні, чи для кардинальних змін в Україні? До президентських виборів? Ну, я хочу сказати, я впевнений в тому, що Верховна Рада проголосує в наступний пленарний тиждень закон про мови, я теж вважаю, що це один з серйозних, вагомих, скажімо, реформаторських кроків, який буде зроблений. Можливо, після того ми побачимо вже, скажімо так, які результати президентських виборів і як далі буде Верховна Рада діяти. Бо я вам хочу сказати, що я поважаю свого колегу Віктора як професійного економіста, фахівця, але під куполом зараз є, щоб ви розуміли, 16 кандидатів в президенти. І коли обговорюється якийсь важливий закон, я просто боюся, щоб це не переросло в змагання, скажімо, ідеологічних якихось там платформ, засад, програм самих кандидатів в президенти, тому що я не хочу, щоб трибуна Верховної Ради перетворилася на трибуну кандидатів в наступні президенти. Пане Михайле, я співчуваю тим телеканалам, які будуть висвітлювати сесію. Розібратися, де буде передвиборча агітація, а де просто діяльність народних депутатів, буде майже нереально. І за це їх можуть покарати. На жаль, ми змушені завершувати. Я вам дякую за те, що ви прийшли до нас на ефір. Дивіться нас, далі буде цікавіше. До нових зустрічей. Дякую вам. Дякую.